Добрий вечір. В ефірі «Тема дня» на UA Запоріжжя. І сьогодні ми говоритимемо про дотримання прав людини у місцях несвободи та у сфері психічного здоров'я. У студії для вас працює Віктор Дерев'янко. Дякуємо за мову жестів Ганні Криченко. Нагадую, що долучитися до нашої розмови ви можете за телефоном 239-02-19 у коментарях в Фейсбуці, а також дивитися пряму трансляцію нашої програми на нашому сайті. Вітаємо у нашій студії Юлію Паскевську, експерта Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Добрий вечір, пані Юлі. Добрий вечір. Перш ніж почати нашу розмову, я пропоную дізнатися, що входить до переліку місць несвободи. Свободи належать кримінально-виконавчі установи, слідчі ізолятори, заклади примусового лікування, військові частини, психіатричні заклади, пункти тимчасового розміщення біженців, приміщення для транзитних пасажирів у пунктах пропуску через держкордон, будинки дитини, інтернати, притулки, психоневрологічні інтернати, геріатричні пансіонати, будинки-інтернати для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю та пансіонати для ветеранів війни і праці. Це інформація з інтернет-ресурсу Вікіпедія, яка в свою чергу посилається на законодавчі акти України. Пані Юлія, вам є що додати до вище прорахованого списку? Ну, треба сказати про те, що цей список достатньо величезний, я вам хочу сказати. І щоб здійснити моніторинг дотримання прав людини у всіх цих установах, це величезна робота. І ви знаєте, проводячи такі моніторингові візити, можна все-таки все ще стверджувати, що на сьогодні достатньо низьким залишається рівень обізнаності щодо прав своїх і щодо того, як можна поновити свої права, в тому числі у відповідних установах, які зараз були зазначені. Пані Юлі, скажіть, будь ласка, от ви казали про рівень обізнаності, а чому ви вважаєте, що він такий низький? Про це свідчать, по-перше, ті звернення, які, власне, надходять і до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, які надходять до відповідних міністерств, до яких належать відповідні установи, що зараз були перелічені. Ну, якщо, знаєте, сказати більш так статистичними даними, то, наприклад, от більше 25 тисяч було звернень у 2018 році. І це говорить, власне, про те, що громадяни, які недостатньо обізнані щодо своїх прав або порушуються їх права, і вони їх просять або розтлумачити, або додати певні рекомендації щодо реалізації або поновлення їх прав у відповідних установах. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо установи виконання покарань, так, це ті установи, в яких, власне, інформованість має відбуватися постійно, але ж, знову ж таки, це специфічна категорія людей, так, які не завжди, можливо, мають і таку можливість, в тому числі, знати свої права. Перебуваючи, наприклад, і в установах виконання покарання в Запорізькій області, так, ми також констатували, що не всі знають, в який спосіб вони можуть, наприклад, отримати можливість щодо умовно-дострокового звільнення, які є можливості щодо, в тому числі, отримання медичної допомоги. Це все ті права, які мають надаватися інформаційно. Пані, і от якраз таки щодо того, які права мають громадяни у місцях несвободи, ми маємо інфографіку, пропоную подивитися. Дякую. Права громадян, які знаходяться в місцях несвободи, це мати хорошу їжу, ну, насправді, хоча б якусь їжу, а не лише хліб. Потім мати нормальний туалет і ванну, або просто туалет і баню на раз в тиждень, бо в колоніях і КПЗ туалет – це зачасту дірка біля ліжка, яка закрита пляшкою. Мати де спати і нормальні умови для проживання. Маємо ситуацію, де також часто сунуті по двоє ліжка, або ж взагалі бетонна підлога в слідчих ізоляторах. Доступ до ліків. Це може бути і, насправді, ну, де-факто буває і прострочена аптечка з елементарним там активованим вугіллям. І мати можливість розпоряджатися коштами, що виплачує держава.
Бо буває ситуація, коли кошти присвоюють собі директори закладів, якщо їхні клієнти фізично не дієздатні особи. Це інформація з інформаційного ресурсу e-chuny.com. Пані Юлія, можливо, у вас є щось також додати до вище перерахованого, про які права ми, можливо, ще не зазначили? Ну, по-перше, всі права, які, власне, ви зараз озвучили, вони так чи інакше можуть бути класифіковані відповідно до 5 стандартів, які, власне, мають дотримуватися відповідно всіх європейських стандартів. Перший стандарт, який відповідає, це право на достатній рівень життя. От, власне, до цього стандарту право на достатній рівень життя відносяться якраз умови проживання. Це і та квадратура, яка має бути відповідно, тому що ми неодноразово констатували, що квадратура не відповідає вимогам і, як правило, стоїть значно або менша територія, або це кількість місць ліжкових також не відповідає. Так? Це також і ті ж ванні кімнати, туалети, це доступ до них також вільний. Це є саме перший стандарт права на достатній рівень життя. Другий стандарт, який має дотримуватися в будь-якій установі, який, власне, ми з вами перелічували, це право на здійснення найвищого рівня фізичного і психічного здоров'я. Це якраз стосується, власне, отримання і медичної допомоги, і доступу до ліків, і відповідність цих ліків. І ми також неодноразово констатували і наголошували на тому, що в більшості випадків виникає така ситуація, що в установах, наприклад, виконання покарань, не завжди медичні заклади, які там є, вони мають ліцензію на здійснення медичної практики. А в такий спосіб ми можемо говорити про взагалі тоді непрофесійне надання кваліфікованої допомоги. І нелегальне, так, кваліфікованої допомоги. Звісно, ви зараз зазначали щодо того, що ліки можуть бути прострочені. Це теж є значущий такий фактор, який не може бути дієвим і, власне, забезпечувати право на цей фізичне та психічне здоров'я. Так? Пані, а яка ситуація саме ось в Запорізькому регіоні щодо дотримання прав людини у місцях несвободи, згідно із моніторингами? Ви проводили ці моніторинги? Так, я перебувала, наприклад... Саме з медичної галузі, якщо ми кажемо зараз про медицину. Так, я перебувала і в установах виконання покарання, перебувала і в обласному клінічному психіатричному лікарні, яка в нас є, так, в Запорізькій області. Різна ситуація, так скажімо, в різних установах. Так? Все залежить дуже від керівництва, звісно, від адміністрації, яка є в цій установі. Дуже багато нарікань саме з питання поводження до самих ув'язнених, наприклад. Да? Тобто це і порушення сну, не завжди восьмигодинний режим сну, це не завжди відповідність їжі, да, відповідним умовам, це не завжди гарні умови перебування. Ну, що можна сказати ще, інколи ми можемо констатувати жорстке поводження, тобто не завжди обґрунтоване дисциплінарне ставлення до ув'язнених, які перебувають в установі, так, і, власне, в такий спосіб забезпечити це право ув'язненому йому дуже важко самостійно. Так? Тобто тут мають бути включені додаткові механізми саме правозахисних організацій, які, власне, здійснюють, і вони неодноразово також говорять про ці порушення, тому що в такий спосіб правозахисні організації, вони більше мають можливості доносити цю інформацію і її розповсюджувати більше. Так? Ну, знову ж таки, і уповноважені представники з Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини, це національний превентивний механізм, який постійно ще здійснює повторні такі моніторингові візити, які дають можливість подивитися, чи, скажімо так, виправлені ці порушення, чи дотримані рекомендації, які надавалися, так? Це рекомендації, як я вже казала, відповідно до ліжок, це квадратури на, да, от, можливо, так, скажімо так,
треба забезпечити дотримання вимог Кримінально-виконавчого кодексу України та закону України про попереднє ув'язнення в частині визначення норм житлової площі камер для осіб, які утримуються під вартою. 2,5 квадратних метри для засуджених – це 4 квадратних метри на особу з подальшим наближенням таких норм до європейських стандартів. На жаль, не завжди відповідають такі стандарти і в нашому регіоні. Так? Це забезпечення 100% ліцензування медичних частин, про те, що ми з вами вже сказали, тому що, знову ж таки, це величезна прогалина і в наданні медичної допомоги, і, власне, в наданні постійної медичної допомоги. Це відповідність санітарно-гігієнічних вимог, тому що ви знаєте, що у таких установах досить велика ймовірність і ризиків появи і туберкульозу, і різних вілінфікованих випадків. Тому, власне, має бути досить величезна нормативна база, яка має забезпечувати санітарно-гігієнічні ці умови. Ну і, звісно, кваліфіковані кадри на сьогоднішній день – це теж запорука надання ефективної професійної медичної допомоги. Що можна сказати? Ще має бути обов'язковий внутрішній контроль. І хотіла якраз з цього питання сказати, що у цьому сенсі внутрішній контроль можуть надавати якраз ще регіональні представники, так, і місцеве самоврядування в тому числі. Тому що, ну, наприклад, деякі містяни свободи, так би мовити, вони відносяться до комунальних установ. Так? Комунальні установи, вони є власністю Запорізької обласної ради. Запорізької міської ради, громад. Так, або громад, звісно. І враховуючи також процес децентралізації, то величезна роль саме віддається місцевому самоврядуванню. Отже, коли до нас надходять звернення щодо вирішення питань, чи то з надання медичної допомоги, чи то з надання інших дотримання правил та умов, так, то величезна роль саме, ну, відводиться місцевому самоврядуванню. Тому внутрішній контроль має бути посилений, в тому числі, з цього боку. Пані Юрія, а як ось ці ось порушення, всі вище зазначення, які ви вже розказали, можуть вплинути на психічне здоров'я громадянина, який перебуває у місті несвободи? Ви знаєте, напряму. Тому що взагалі закриття людини або перебування її тривалий час на території, коли немає такої свободи, скажімо так, або немає вільного пересування, так, це, власне, впливає і на появу або певних розладів, або певних симптомів, які можуть привести до цих розладів. І тому, власне, як я вже казала, до європейських стандартів ми маємо забезпечувати і право на психічне здоров'я, яке дуже пов'язане із умовами перебування. Це також пов'язане із дотриманням права на свободу від катувань, жорсткого поводження, прийняття гідності будь-якої людини, так? Тому що це наші люди, це люди також нашої держави, які, власне, якщо вони, наприклад, скоїли злочин, то вони все одно отримали своє покарання, і, власне, після цього вони все одно приєднуються, інтегруються в громаду. І от процес інтеграції в громаду – це найголовніше складний процес, тому що ми маємо зробити не просто покарання, і взагалі на сьогодні постає питання, що ми йдемо до гуманізації, так, до демократизації цих процесів. Коли людина виходить з місць несвободи, то вона має інтегруватися максимально. А це, власне, і психічне ставлення людин, це і психічний стан, який впливає на цю інтеграцію. Пані Юля, ось стосовно жорстокого поводження ви згадували. Так. Ми тут маємо коментар від Олени Дємінєвої, це колишнього повноваженого Верховної Ради України з питань прав людини у Запорізькій області. Пропоную послухати цей коментар. У Луцьку наш мій колега, він пішов до дитячого будинку і там діти були в сінцях. І коли він став запитувати, а що це, вас хтось б'є тут? І ми повідомили, що так, нас б'ють вихователі, оскільки за різні проступки. І буквально за 5 хвилин уже на місці була викликана і прокуратура, і швидка медична допомога. Так буває, але в мене не було. Пані Юля,
А чи знаєте ви про такі подібні випадки в Запорізькій області? Ну, безпосередньо в Запорізькій області зараз наразі не можу сказати, чи є на сьогодні вони, так? От, тому що це постійний має бути моніторинг. Звісно, моніторинги не можуть відбуватися кожного місяця, тому що величезна, якщо так, знаєте, приблизно сказати, то кількість місць несвободи – це 4250 установ, і це дуже величезна кількість. Якщо ще робити повторні моніторингові візити, то, звісно… Це по Україні. Так, це по Україні, так, звісно, так. Але ж відбувається моніторингова візити і, власне, по всій Україні. Якщо говорити по Запорізькому регіону, на сьогодні, от, знаєте, порівняльно. Можна сказати, що тут менше таких ситуацій, аніж в інших регіонах. З чим це пов'язано? Ну, знову ж таки, це, мабуть, і робота самої адміністрації, так, як вона здійснює цей внутрішній контроль щодо дотримання прав людини. Ви знаєте, взагалі ця тема, вона дуже болюча, тому що дуже мало людей взагалі знають свої права. І коли ми говоримо ще й за відповідну категорію людей, то виходить, що ми взагалі не просто їх не знаємо, не знаємо, як їх дотримувати і як їх поновлювати. Знаєте, от це також і велика роль тут центру з надання правової допомоги, вторинної правової допомоги, які також відвідують такі установи і надають консультації. І я знаю, що в Запорізькому регіоні це досить розвинено. Я навіть коли відвідувала місця несвободи, то є кругом інформація на стендах щодо цієї діяльності і щодо можливості, як звернутися в цей центр, як отримати таку консультацію. Тобто оця робота досить тривала. Да? Що стосується катувань жорсткого поводження, все одно є такі випадки. Звісно, вони є. А як їм запобігати? І в інтернатних установах, от, наприклад, Кіровський інтернат, коли ми ще, здається, 3 роки по тому здійснювали туди моніторингові візити, навчали в тому числі і персонал щодо дотримання прав людини. І потім ми там констатували величезні порушення. І коли нам кажуть, що ці люди, які перебувають в цьому інтернаті, вони достатньо в них їжі, вони не використовуються у праці, але якщо подивитися на їх медичні ознаки, в них є грижа, вони погано виглядають, вони погано вдягнені, то я перепрошую. Навіть наочно видно, що не надається повноцінне забезпечення прав цих людей у такому інтернаті. Ми з вами знаємо, що потім там виникли певні питання і позови на керівника і так далі, і вирішували це питання. В який спосіб це покращувати? Це, по-перше, все-таки така, знаєте, просвітницька і навчальна робота щодо покращення якості цієї допомоги і взагалі дотримання прав людини. Це також, мені здається, розгляд і внесення змін до законодавчих норм, тому що ми маємо забезпечувати і переглядати ці норми у відповідно до європейських стандартів і вносити ці норми. До речі, ми напрацювали протягом 5 років, працюючи в Комітеті Верховної Ради України з правоохоронної діяльності, забезпечення правоохоронної діяльності. Ми напрацювали законопроект 7337 про пенітенціарну систему, який вже зареєстрований у Верховній Раді України, але ще не прийнятий. Так? Там досить багато змін. Ми наголошували в тому числі і на кваліфікаційні медичні допомоги. Ми вносили багато змін. Ми запропонували механізм надання психологічної допомоги. І в такий спосіб ми говоримо про забезпечення права на психічне здоров'я, яке раніше взагалі, в принципі, не реалізовувалося в таких установах. Пані Юля, якраз таке от щодо обізнаності, ми з вами згадували, ми маємо опитування щодо того, як запоріжани обізнані взагалом, що таке, в терміні, що таке права людини. Давайте подивимось. Що таке, на вашу думку, права людини? Права людини – це те, що прописано в Конституції, як на мене. Тобто те, що вона може робити згідно закону. А як, на вашу думку, права людини можуть порушуватися? Знову ж таки, звертаючись до закону, якщо він не виконується, це порушення. Коли виконуються закони України і дотримуються права власності, нам скажемо, право на
лікування, права на освіту. Коли людина звертається, наприклад, до органів правопорядку і їй відмовляють в її праві, це порушення її прав на життя, на освіту, на ті потреби людини, на які вона, в принципі, має розраховувати. Право на працю, право на безплатне здоров'я, не здоров'я, а лікування, і на освіту. Я вважаю, що це самі головні для людини. У мене пенсія не мала, і не велика. Мені її не вистачає на зимній період, не вистачає на оплату опалення. Це що, нормально? Щоб не ущемляли самого чоловіка, так сказати. Це, щоб не обмежувало людину. Це гідність людини, можливість самореалізуватися, так сказати. Це щось на кшталт кріпосного права. Тоді обмежувалися права людини. Тоді ущемлялися чоловічні права. Права людини – це коли… Права людини – це коли людину десь обмежили, так сказати. То людина може звернутися, і твої права захищатимуть. Людина має себе відчувати захищеною законом. У нас відключили газ у домі, в мене під'їзді включили, а в сусідньому – ні. Чому? Тому що там десь не оплачено за газ. І ось люди вже тиждень сидять без газу. І я вважаю, що це теж порушення прав людини. Нарушення прав чоловіка. Пані Юля, як ви вважаєте, який рівень обізнаності серед громадян щодо своїх прав? І як його можна покращити? В принципі, із того, що ми з вами почули, перелічені права, якими має дотримуватися і реалізовуватися кожен громадянин України. Але, знаєте, вони такого загального характеру. Було б краще, коли б кожен із громадянина знав ще й ту норму, на яку можна посилатися. Тому що в такий спосіб нам тоді з вами легше буде оперувати, як нам щоб дотримувалось наше право, який спосіб воно має дотримуватись, із посиланням на відповідні нормативні документи. Можливо, цього недостатньо. І ще дуже важливий, мені здається, момент, що має бути, знаєте, і ще така культура цих прав, в дотриманні цих прав. І сьогодні змінюється це бачення, тому що нам потрібно для громадян ще також і тлумачити певні нормативні законодавчі акти. Не завжди люди всі мають правову освіту і можуть тлумачити ці права свої. Так, загальні права, відповідно до Конституції, які вони прописані, вони зрозуміло, в принципі, були озвучені. Але механізм реалізації, на сьогодні, мені здається, цього недостатньо. Власне, у кожному міністерстві є план заходів. Наприклад, в Міністерстві юстиції ми погоджували план заходів з прав людини на 2020 рік. І там є відповідна міжсекторальна взаємодія з іншими міністерствами. У Міністерстві охорони здоров'я ми також затверджували план заходів щодо реалізації охорони психічного здоров'я і реалізації концепції з охорони психічного здоров'я, і там є теж певний план заходів. І якщо буде 100% не по формальному признаку реалізовуватися кожен цей план заходів з дотримання прав людини, то, власне, в нас не буде, або зменшення буде тих порушень і недотримання прав людини в тому числі. Але це має бути така, знаєте, міжсекторальна взаємодія. І дуже важлива роль тут громади. Все ж таки, на сьогодні я говорила про те, що громада не завжди свідома до реалізації своїх прав. Вона не завжди готова також дотримуватися своїх прав, в тому числі. Так? І це дуже важливо, тому що ми стикаємося з такими ситуаціями, коли людина, знову ж таки, інтегрується у громаду, і її громада не приймає. Чи то з питань працевлаштування, чи інших питань. І це, власне, не сприяє реалізації 100% прав людини в Україні. Дякую, пані Юлія, що сьогодні завітали до нашої студії.
Нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні ми говорили про дотримання прав людини у місцях несвободи та у сфері психічного здоров'я. Дякуємо нашим телеглядачам, що залишаєтеся з нами, залишайтесь Суспільним. На все добре, до побачення.